У Брюсселі стартував 22-й саміт Україна-ЄС за участю президента Володимира Зеленського. Це перший саміт, який відбудеться в двосторонньому форматі з початку пандемії коронавірусу. По прибуттю на саміт Зеленського привітав президент Європейської ради Шарль Мішель. Обидва політики не робили заяв для преси. На зустрічі обговорили відносини України і Євросоюзу, зокрема подальші кроки щодо імплементації угоди про асоціацію подолання наслідків пандемії COVID-19. Особливу увагу приділили ситуації на тимчасово окупованих територіях Донбасу, обговорили і те, як координувати зусилля для деокупації Криму та захисту прав кримчан. Володимир Зеленський вважає, що без діалогу з Путіним ми не зможемо повністю повернути всі наші території та зупинити війну. Про це напередодні саміту розповів президент в інтерв'ю виданню «Політико Європа». Він додав, що повернення наших політв'язнів ніколи не сталося б, якби у нас не було такого діалогу з Росією. Тільки в нормандському форматі це не спрацьовує. Цього не вистачає. У нас є питання, які не розглядалися в нормандському форматі. Це питання повернення наших моряків, гуманітарних складнощів у кримчан, які перебувають у полоні. Багато з них за ґратами. Такі питання треба вирішувати з президентом Росії.